Його скульптури – Бог, Божа матір та інші божества, ангели, святі, історичні постаті, що мали неабиякий вплив на духовне становлення світу. Його тема – таємниця світостворення, таїнство молитви, спасіння душі. Мова йде про Олексія Леонова – молодого, але вже досить відомого скульптора, члена Національної спілки художників України. За підтримки генерального спонсора Хмельницького товариства «Автолідер», свої роботи митець вперше привіз до нашого обласного центру. Відкриття виставки скульптур «За покликом серця» у виставковій залі приватного підприємства «Баварія Захід», що на проспекті Миру 103/1, відбулося у день відзначення 580-ї річниці Хмельницького. Побувавши на презентації експозиції одного разу, хмельницькі відвідувачі намагаються туди обов'язково повернутися, адже сповнена глибоким змістом скульптура Олексія Леонова несе сердечне тепло, відчуття якого для кожного має стати справжнім одкровенням. Кожна річ має свій світ, своє випромінювання. Мистецтво Олексія Леонова вважають проривом у художньому осмисленні історії всього людства, у розумінні дійсного призначення людини і шляхів її духовного становлення. Велику увагу у своїй творчості митець приділяє християнству. Серед робіт на презентованій жителям Хмельниччини виставці відділяються скульптури «Христос з дітьми», «Покрова», «Судний день попередження», «Судний день очищення», «Богородиця замилування», «Мадонна з немовлям». Це неспроста. Справа в тому, що він сам православний. І йому православ'я і християнство – це якби вираження його внутрішнього потенціалу. І тому, як вершиною досконалості, автор бачить образ Ісуса Христа. Образ Христа надзвичайно близький митцю. Олексій Леонов каже, що створює його таким, яким носить у своєму серці. Учителя, котрий наповнений любов'ю такої сили, що здатна прокласти шлях людству. З таким же благоговінням автор втілює в глині образ Діви Марії. Мені завжди дуже близок жінський образ в своїй вищій іпостасі. Це як Богородиця, Велика Мать, Мадонна. Це як то жінське начало, яке є сущностю творчої сили чоловіка. Серед представлених у виставковій залі приватного підприємства «Баварія Захід» скульптур можна побачити чимало й мирських образів жінок. Милують око постаті Аспазії і її чоловіка Перікла, з правлінням якого пов'язують золотий вік стародавніх Афін. За переказами, саме дружина, красива і надзвичайно розумна та освічена, надихала правителя на розбудову демократичного суспільства. Унікальності скульптурам Леонова додає ще й шамотна глина. Саме з цим матеріалом, що нагадує древній камінь, з його тріщинами і щілинами, переважно працює митець. На його думку, шамот дисциплінує енергію, а саме на ній та на передачі внутрішнього духу зосереджений скульптор. По суті, це попытка знайти лучше і на основі цього розвити понимание будущего. Потому что вот мы имеем вот такие высокие достижения человеческой мысли и дела за многие тысячелетия. Соответственно, это все нам доступно. То есть мы не только можем это повторить, но и улучшить. Для меня творчество – это духовный поиск. Втім, за глину Олексій Леонов береться лише тоді, коли отримує відповідь на питання, що його хвилює. Запевняє, його робота не ілюстрація думки, а особисті переживання. Чувство відповідальності для всіх професій, а для художника і для медика, є просто необхіднішим чувством, відчуванням відповідальності. Ми це можемо дуже добре почувствувати в виде сучасного мистецтва, що це чувство відповідальності дуже часто, либо нет взагалі, тому що от що ми виражаємо, чим ми ділимося зі зрителем, ми тим, по суті, насичаємо не тільки якби пространство вокруг себе, це приобретає свою самостійну життя. Я, звісно, стараюсь тільки закладувати кращі состояния в свої произведення. Переживаю різні, це однозначно, як будь-який живий чоловік, але ділюсь тільки кращим. Тож помилуватися цілою плеядою творчих образів, що демонструють історію розвитку людського духу різних епох і народів, та перейнятися духовним синтезом культур, релігій і філософії, та отримати заряд позитивної енергії ви можете щодня з 10 до 18.00 у виставковій залі приватного підприємства «Баварія Захід», що на проспекті Миру 103/1, неподалік від автовокзалу № 1 у Хмельницькому. Для усіх відвідувачів вхід вільний.